Добрий вечір усім телеглядачам! Як завжди, в цей час на каналі Поділля Центр програма «Метроном». Сьогодні ми познайомимо вас з двома поважними жінками, які попри свій вік не втрачають оптимізму та цікавості до життя. А також розповімо про важливу місію Товариства Червоного Хреста, один з напрямків його роботи – патронажну службу. Своєю історією ділиться пані Валентина. Родилася в Казахстані. И вот, и Казахстан, ну, я там и детство прожила, и много прожила я. А потом, как только вышла замуж, и все, и больше меня там нет. Ну, там у меня много родичей, и близкие родные похоронены. Муж у меня сам отсюда, и мы каждый год вообще приезжали, бо родители здесь были. Есть такой Ивановка Ермолинецкого района. Может, и знаете, если вы местные. Вот, и каждый год приезжали, родителям помогали, всесторонне, морально, физически. Ну, что там говорить, когда дети должны родителям помогать. Белый свет объездила, бо у меня муж военный был. Вот только... Она во всех странах была. Даже в Африке. Да? Как цикало. 3 года прожила. Но я не работала. Муж там служил, а я возле него была. Жена есть жена. Зараз жінка живе сама. Чоловік помер, а діти далеко, тому опікується нею патронажна служба Червоного Хреста. Вот Красный Крест, конечно, это очень хорошая организация для нас особенно. Во-первых, она бесплатная. Во-вторых, они настолько честно относятся к таким, как вот... Ну, как я и ряд других таких. Поэтому я очень довольна и работниками, и полностью этой организацией. Без нее, конечно, вот так без конца врача вызывать, они тоже дуже заняты. И не так это просто они могут сделать. А все-таки такая организация, как Красный Крест, то, конечно, для нас это находка. Великая находка. Ну и... Так думаю, что, наверное, буду продолжать. Без такой находки у меня ничего не получится. Любой врач, какой бы он добрый, хороший не был, он столько внимания не уделит больным. И ходить он не будет каждый день. А это как родной человек. Ну, что могу, я и сама между этим сделаю. Ну, что я могу, походить, пыль повытирать, а так я больше ничего не могу. Вот. Они все делают. И в магазин сходят, и продукты наберут, и принесут, и расставят, и разложат. Но я говорю, что большего даже слов не найдешь, сколько внимания уделяют больным. Ну, наверное, видят, что это человек. Ну, вот что я могу сделать? Как я помню, по-моему, фамилия Бакун, Валентина Ивановна. Ну, она приходила, делала мне помощь такую, которая необходима мне была. И уколы делала, когда надо было, назначал врач, она мне делала. Ну, в общем, я скажу, что положительный человек, добросовестный сам по себе, по своей работе. Никто не отказывает. Нет, нет, спасибо большое нашему народу, нашим таким любимым, чутким, относительным людям, которые так болючие, как говорят, относятся к нам, больным. История нашей наступной героини зовсім інша, але не менш цікава. В Хмельницькому проживаю с 54-го року. Вчитель української мови та літератури. Працювала в школах Хмельницькому. Весь час маю стаж 42 роки. Ну, тут входить ще війна, там я учасник ВВ Великої Вітчизняної війни праці. Лідія Володимирівна проживає сама. Діти виїхали за кордон. Каже, телефонують часто. Хотіли мене забрати туди. Я доглядала маму, мама прожила 95 років, то я доглядала маму. А коли вже вони, ну, маму я не залишила б ніколи. А коли маму похоронила, то приїхали за мною забрати до себе. Я відмовлялася, але вже зробила їм, думаю,
поїду хоч в гості. А щоб зовсім поїхати, я не поїхала, тому що я така патріотка України, що я тут народилася, і я тут повинна до кінця життя бути. Але не дали візи, бо, каже, ми похилих таких вже не беремо. А я так раділа, стільки радості в мене було, що я залишаюся в себе на своїй Україні, яку я люблю, і такою, яка вона є. Переживаю за молодь нашу. Весь час слухаю передачу про на Сході, співчуваю. Та у справжнього педагога є ще й інші діти, які по-своєму рідні. Мені ще приділяють увагу учні мої. Ну, самі вже вони такого солідного віку. Де я була класним керівником, зустрічаю в місті кожен раз, зустрічаю когось, я вже їх не пізнаю. Буває тільки прізвище запитаю, вже змінилися зовсім, але мені дуже приємно, коли вони мені говорять, що ми вас пам'ятаємо і ми вас любимо. О, уважні завжди такі. Вітають мене по телефону святами. Мало друзів, всі повмирали вже. Вчителі особливо, я з вчителями дружила. Ну, а так, наш будинок малий, двоповерховий, похилого віку всі повмирали вже, поселилися інші, то мало спілкуюся. Я більш самотній. Спілкуюся ще з людьми, тут біля вічного вогню лавочки є, то я виходжу, то зустрічаюся там вже з людьми і з молоддю там. Як на лавочці поспілкуюся, тільки й всього. Я дуже захоплююсь нашою молоддю, яка вона уважна до таких похилого віку. Вони мені і допоможуть сісти в тролейбус, і зійти, і перейти через дорогу, і перевезти навіть мене через дорогу. Так, і я захоплена нашою різного віку допомагають, а особливо молодь. На жаль, з віком сил не додається. Тому віднедавна пані Лідії теж допомагають медичні сестри Червоного Хреста. Жіночку хорошу, яка мені допомагає, що я не зможу зробити, бо мені вже 87 років, і я вже не все. Я вже не можу помити вікна. Вона мені помила, попрала штори, тюль повісила, мені пофарбувала мені волосся, і що потрібно, вона приходить дуже уважно, і мені ту роботу, яку я не в силах, в силу вже старості, похилого такого віку. А відносно Червоного Хреста я задоволена цією жіночкою, що вона мені допомагає. Так, принесе продукти із ринку, я то сама ходжу, палицю в руки, і йду, купую, що мені там треба, але я не можу, вже більше 2 кілограми я не донесу. Ото я задоволена, що потурбувалася, Валентина Тимофійна потурбувалася про це. І вже як навіть морально я себе краще відчуваю, що мені приділяють увагу. Як бачимо, героїні нашої програми мали зовсім різні долі, але зараз вони перебувають у схожому становищі. Патронажна служба Товариства Червоного Хреста опікується цією категорією людей, надає і медичну, і допомогу побутового характеру. Виконує патронаж людей похилого віку, тобто люди, які перейшли рубіж 65 років, і вони залишилися без догляду дітей, без опіки дітей, без родичів. Або діти загинули, померли, десь виїхали, і наші медичні сестри їх обслуговують. На обліку у нас стоїть 886 осіб.
Це дуже багато для міста. В кожному районі є до 100 чоловік, людей похилого віку, які потребують того догляду. Що все це входить? Це всі медичні призначення, які надають клінічні лікарі, ін'єкції, перев'язки, закупка ліків, соціальні побутові послуги, такі невеличкі, такі, щоб людині було комфортно жити. Що ми ще робимо? Ми можемо супроводжувати в лікарні, відвідувати в лікарнях, це обов'язково. Ну, і якщо людина потребує переїзду в соціальні центри, ми також їм допомагаємо переїхати вже під опіку держави. От. Взагалі патронажна служба виконує дуже, дуже гарну роботу, тому що люди похилого віку, вони потребують великої уваги. Вони ще за часів радянської влади звикли до того, що людьми опікуються, людям допомагають, як продуктами, так і засобами гігієни, увагою, там, подяками, запрошеннями, їм потрібна увага. Тому наші волонтери, особливо це педагогічна академія, це медичний коледж, вони допомагають людям такою волонтерською роботою, тобто відвідування. Але, на жаль, не завжди вистачає таких людських ресурсів для того, щоб задовольнити кожного нашого підопічного. Навіть коли вкладаєш сили в таку корисну працю, на шляху часто трапляються труднощі. Не вистачає як людей, так і ресурсів. Взагалі в мене має бути 15 медичних сестер. На жаль, в мене зараз їх 9. Нам дуже потрібні медичні сестри. Якщо хтось має бажання працювати у нас, будь ласка, приходьте. Ми завжди раді. Офіційна робота за трудовою угодою. По трудовій угоді, по трудовій книжці, які ще існують. Люди до нас приходять, влаштовуються і працюють з 9 години до 15:41. З понеділка по п'ятницю, субота, неділя, вихідний, і всі державні вихідні вони також використовують. Працювати творчо, підхід творчий мати. Ми працюємо з молоддю, працюємо в школах. Патронажні медсестри несуть в нашому місті інформацію про Червоний Хрест, про нашу гуманітарну місію. На жаль, не всі люди розуміють наші проблеми, і не завжди ми можемо в тому обвізі, як вони хочуть допомогти, але ми стараємося. Знаходимо підприємців, знаходимо такі приватні особи, які допомагають. Все, що ми на даний час можемо, це ми забезпечуємо людей похилого віку одягом і взуттям. Якщо є можливість, забезпечуємо продуктовими наборами. Взагалі Червоний Хрест працює тільки для населення. Тобто ми підтримуємо всіх беззахисних людей, які потребують допомоги. Детальніше про специфіку роботи медичних сестер як у місті, так і в районах, розповідає керівник патронажної служби. Патронажна служба проводить свою роботу в тісній взаємодії із органами охорони здоров'я. Наші медсестри закреплені за поліклініками. Поліклініки їй надають адреса і підопічних хворих, яким назначені уколи, всякі медичні процедури, перев'язки. І медсестри виконують їх. Йдуть по адресах і вдома надають їм медичні допомогу. Так як вони не можуть, їм тяжко ходити в поліклініку на уколи, на процедури. Медсестри це роблять вдома. Наші медсестри поліпшують свою категорію. Кожних 5 років вони підвищують свою категорію, йдуть на курси. У нас теж проводили тренінги психолог з медсестрами, як правильно працювати з такою категорією наших підопічних. В нас в області в даний час є 104 ставки медичних сестер. І з них 14 ставок медсестер молодших.
які надають соціально-побутові послуги. Штати в нас зараз повністю не укомплектовані. В районах менше, більше укомплектовані. В місті зараз трошки менше укомплектовані штати. Кожна медсестра має свій участок, що в місті, що в районі. За кожною медсестрою закріплено навантаження на кожну медсестру – це 70 і більше чоловік на участку, яких вона обслуговує. В день кожна медсестра обходить близько 10, 11, 12 чоловік. Взагалі, ну, як який тиждень. Всі в поліклініках в нас є зошит, в якому лікарі участкові залишають назначення для наших медсестер. І вони приходять, дивляться по зошиту, є назначення, піднімаються до лікаря, беруть направлення і тоді вже йдуть до своїх підопічних. В молодшої медичної сестри вона надає соціально-побутові послуги. Це тобто прийти, прибрати в квартирі, допомогти підопічній сходити до магазину, там нагріти їсти, отакі от незначні виконати обов'язки. Медична сестра виконує тільки медичні призначення. Це йдуть уколи, компреси, потім натирання, прийняття ліків цих різних, це назначають хворим, і таблетки, гігієнічні послуги, якщо допомогти щось хворій. Ліки і всі це все закупляють самі підопічні. Ну, допомога в нас надається, но більш надається в нас допомога надається більш одягом, продуктами, засобами гігієни, медикаментами. Червоний Хрест не в змозі надавати. В нас додавались зараз такі підопічні, як переселенці. Вимушені переселенці зі Сходу. От. Їм теж надається посильна допомога одягом, продуктами. Важко переоцінити роботу, яку виконує патронажна служба Товариства Червоного Хреста. Адже люди старшого віку потребують нашої підтримки, опіки та особливо спілкування. Вони не заслуговують на самотність, проте часто з нею стикаються. Догляд за людьми похилого віку повинні виконувати не лише медичні сестри Товариства Червоного Хреста. Це моральний обов'язок кожного з нас. Добре придивіться до своїх сусідів. Можливо, серед них є самотні дідусь чи бабуся, яким можна час від часу допомогти. Піти за покупками, помити вікна чи просто вислухати їхню історію. Я прощаюсь з вами на тиждень і чекаю зустрічі наступного вівторка. На все добре!